Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Чергова нарада міського голови розпочалася з обговорення правопорушень у Борисполі. Минулого тижня на жительку міста було скоєно розбійний напад. Невідомий заволодів двома мобільними телефонами, грошима, погрожуючи ножем. Наразі особа, яка скоїла злочин, встановлена. Проводяться заходи по затриманню. Про ще одне лиходійство розповів начальник Бориспільського відділу поліції Роман Коз'яков. Розкрито незаконне заволодіння транспортним засобом, який після угону особа, яка встановлена, скоїла ДТП. От зараз також проводимо документування, що із маршрутним автобусом зіткнувся. Також Роман Коз'яков звернувся до мешканців Борисполя та району щодо забезпечення будинків охороною. Датчики сигналізації, які можна в інтернеті подивитися. Просто будинок, навіть якщо немає не обладнаний, не підведеної ще електроенергії, є можливість встановити зазначені датчики, які буде надавати сигнал до мобільного телефона, і відповідним чином людина вже знає, що є проникнення стороннього. Новобудов дуже багато, і зазначені злочини документуються, ну, скажімо, в тиждень документується близько 4 таких звернень по району, по місту. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про роботу комунального підприємства «Бориспіль Тепломережа». На сьогодні використано газу на суму 39 мільйонів гривень. Проплачено на сьогоднішній день 19,2 мільйона гривень або 49%. Слід відмітити, що «Бориспіль Тепломережа» не впливає на цю проплату. Проплата здійснюється на єдиний розподільчий рахунок, і звідти забираються кошти на проплату за газ. Тепломережі залишається тільки 16%. Минулого тижня завершено роботи по освітленню міських вулиць Айвазовського, Кибальчича, Сагайдачного, Приозерна, Тельмана, Переяславська. Єднано мікрорайони УМС-17 з мікрорайоном Нестерівка, повністю освітлені. І на сьогоднішній день повністю через головне управління житлово-комунального господарства виготовлена проєктно-кошторисна документація і виділені кошти з міського бюджету на прокладення тротуару на цьому відрізку дороги. Через значне підвищення плати за електроенергію можлива економія в місті. Чи будуть освітлюватись вулиці Борисполя в нічний час? Про це доповів міський голова Анатолій Федорчук. Сьогодні вже тільки за один місяць більше 110 тисяч за січень місяць. Тобто ми закладали, наприклад, кошти набагато менші, і нам треба буде тепер тільки працювати на те, щоб платити за електроенергію. Тому, звичайно, ми будемо зараз режим такої жорсткої економії. Можливо, там будуть до 11 до 12 години горіти фонарі, а далі ми будемо їх відключати, тому що ми так не витягнемо. За командні перемоги на всеукраїнському та міжнародному рівні, за підсумками минулого навчального року, Бориспільська збірна із хокею на траві отримає грошову винагороду в розмірі 15 тисяч гривень. Вперше у місті засновано стипендію міської ради для переможців, призерів інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів. Стипендія встановлена учням загальноосвітніх шкіл та вихованцям позашкілля. Кожен з них щомісяця з 1 вересня буде отримувати грошову винагороду розміром від 200 до 300 гривень, залежно від його рівня досягнення. І також така стипендія Бориспільської міської ради встановлена 4 спортсменам. Вони також будуть отримувати грошову винагороду розміром від 300 до 500 гривень, залежно від кількості перемог і відповідно від рівня перемоги. Крім того, надбавку будуть отримувати і тренери, вчителі, які підготували цих спортсменів чи учнів, і надбавка буде складати від 10 до 20%. У Коломиї відбувся чемпіонат України із пауерліфтингу. Всі учасники із міста Бориспіль вибороли призові місця та були включені до збірної України, яка згодом візьме участь у чемпіонаті Європи. Від Федерації пауерліфтингу України тренеру команди були вручені спортивні відзнаки. За кращу регіональну організацію 2015 року Київської області і, відповідно, кращому судді 2015 року Юрію Лейкову від Федерації пауерліфтингу. Він сьогодні присутній, бо саме цей тренер підготував абсолютно всіх спортсменів, які перемогли на чемпіонаті України. Дякую.
заступник міського голови Людмила Ковальова пояснила, як необхідно сплачувати за опалення по субсидії. Люди мають сплачувати лише обов'язковий платіж. Якщо люди використали в зв'язку з використанням лічильника меншу кількість опалення, тепла, і обов'язковий платіж трошечки зменшується, то вони можуть платити меншу суму, але ні в якому разі не більшу. Заступник міського голови Людмила Пасенко звернулася до учасників АТО щодо вирішення особистих проблем бійців. Дуже багато піднімають питання, десь дуже повільно відбувається процедура присвоєння учасника бойових дій, десь неправильно, що записано у наказах по військових частинах, десь затримується виплата. Тому, якщо в когось є індивідуальні питання, то велике прохання звернутися до виконавчого комітету, а саме відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. Вони оформлять ці індивідуальні звернення, візьмуть пакет документів і все передамо ми у раднику начальника генерального штабу Альоні Вербицькій. Також на нараді міського голови військовий комісар Бориспільського міського об'єднаного військового комісаріату Володимир Мойсеєнко повідомив, що 25 лютого о 18 годині в приміщенні міської ради кімната 305 відбудеться захід стосовно проведення рекламної та інформаційно-роз'яснювальної роботи з громадянами, які виявили бажання проходити службу за контрактом. Усі бажаючі та ті, в кого виникли питання щодо служби за контрактом, долучайтеся до заходу. Цього тижня відбулося засідання виконавчого комітету, де було надано інформацію про стан працевлаштування демобілізованих учасників АТО, які перебувають на обліку в Бориспільському міськрайонному центрі зайнятості. Директор установи Михайло Павленко розповів, що минулого року звернулося 18 осіб, працевлаштовано 5. Станом на 11 лютого 2016 року статус безробітного має 9 осіб. Інформацію про стан виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста за 2015 рік дивіться на сайті телеканалу. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.